Дорогі друзі, вельмишановний Арсен Борисович, я би хотів розпочати цю промову не з Леніна, а з тебе, Арсен. Ти неймовірно талановита людина, дуже ерудована. І от кожного разу я спостерігаю за тобою, ти відкриваєшся зовсім іншого боку. Я ніколи не очікував від тебе, що ти приймеш рішення написати книгу не просто про Леніна, а що ти людина, яка народилась в Харкові, а Харків славний різними речами, в тому числі і пам'ятником, якого вже там немає. Маєш дуже чіткі, ґрунтовні, знаєш, і правильні погляди. І твоя книга – це свідчення, в першу чергу, того, що ти є дуже правильна людина, і ти хочеш поділитися своїми знаннями з іншими. Я накінець-то знайшов відповідь на питання, чому сьогодні 31 народний депутат України проголосував за твою відставку. Всього-навсього 31. Ти їм не подарував книжку. Вони її просто не прочитали. Мені дуже сподобалось, як все ви, Арсен Борисович, організували. І тут відчувається, знаєте, така певна атмосфера гумору є. Але думаю, що і твоя книга, і те, з чим пов'язана ця особа, а це з людиноненависницькою ідеологією по відношенню до нашого народу, дуже далеко від жартів. Ця людина, як і багато хто інших його приспічників, знищували генофонд української нації. Це була ідеологія проти України. Тому він, напевно, і не був в Києві. Тому що якщо б він приїхав в Київ, скоріш за всього, більшовики би після його приїзду навряд чи би вижили. Вся ця комуністична банда, яка запровадила тоталітаризм, знищення і вбивство України, вона була не тільки в пам'ятниках і не тільки в його працях. Вона була, на превеликий жаль, сотнях тисяч людей, які не сказали ні, а які стояли і аплодували, які казали браво, які боялися сказати правду і здавали своїх братів, мамів, сестер. Ця книга не тільки про нього, а ця книга в тому числі і про нас. Яке рішення ми приймемо? На яку сторону ми станемо? Чи в самий відповідальний момент ми встанемо і скажемо, так не буде. Так, як ми встали у 2014 році. Так, як тут, в центрі Києва, падали пам'ятника Леніна в незалежній країні, яка вже була 20 років незалежна. А він стояв тут. Ні в кого руки не доходили. У нас зараз війна з Росією. Не ми почали цю війну, вони почали цю війну. Але це так само війна різних ідеологій і різних світів. Вдумайтесь, країна, яка претендує на те, що вона член, постійний член Ради безпеки ООН, член світового клубу, в центрі цієї країни, на Червоній площі, лежить труп вбивці, якого вони не можуть похоронити. Його вже пора давно відправити в ад. А він все там лежить. Що відбувається з цією нацією? Що відбувається з політичним істеблішментом Росії? Відбувається те, що змінились прізвища. Змінились назви партій. Але не змінилась ідеологія. На відміну від України. Ми показали всьому світу, що ми нація, яка не просто здатна боротися. Україна не просто не Росія,
Україна – це дійсно велика самостійна країна. А українці – це ті люди, які вистояли. І дуже важливо, щоб ми зробили історичні уроки на наше майбутнє. Виграють тільки ті, які борються, а йдуть тільки ті, які встають з колін. І ми встали з цих колін. Арсен, дякую тобі за книгу.